Зеленіють жита і любов оцвіта, і волошки у полі синіють, От дихання мого тихий мак обліта, ніби імя печальне, Марія, ми з тобою одні, ми у полі одні, ти стоїш перед мене як вечір, я дивлюсь на заплакані очі твої, на покірно нахилені плечі. Небі хмари біжать, може, буде гроза, зацвіли блискавиці над гаєм. Я не можу сказати, я боюсь розказати, що тебе я уже покидаю. Що я можу, скажи? Мої дні, мов хрести, я не мав і нічого не маю. Ти стоїш і мовчиш, тільки вітер тремтить. На плечі твою шаль піднімає, Зеленіють жита, і любов оцвіта, і волошки у полі синіють. От дихання мого тихий мак обліта, ніби ім'я печальне Марія.